Бажаєте смачненького? Так! Живчик має ехіноцею та яблучний сік, який містить вітаміни С і Е, що зміцнюють імунітет і надають енергію. Живчик, смакуйте з користю! Дивись ексклюзиви, фільми та серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ. Турбують проблеми з кишечником? Діарея, здуття, дискомфорт можуть поставити на паузу звичне життя. З Linux Forte я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику. Адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Linux Forte. Впевненість всередині. Неважливо, критичні дні чи ні. Я хочу рухатись, як захочу. Спробуй Always Platinum. Їхня м'якість, швидке поглинання та нейтралізація запаху дарують тобі комплексний захист. Я можу віддатись кожному руху. Отримай до 10 годин захисту вночі з нашою ширшою поверхнею Always Platinum Night. Через стрес болить живіт? Ножпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Ножпа Форте – рішуча відповідь на спазм. Нудно. О, а це залишай. Дуже хочеться, щоб були вільні руки. Безлімітний інтернет. Підключай безлімітний 4G інтернет від Vodafone Turbo всього за 165 гривень. Разом ми зможемо. Vodafone. Я хочу, щоб алергія не залишила мене без яскравих запахів, ніжних дотиків та моментів спокою і щастя з родиною. Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії. Захищає нас від алергії. Цитрин. No me hables de ese amor. Все, що їм треба, це шеба. Приховуєш акне? Тримай Акнестоп. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію, регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне. Стоп. Їдеш на дачу? Віасату до дачу. Підключайтесь до Віасат навесні, отримайте 4 місяці популярного пакета сімейний усього за 330 гривень. Та вигравайте корисний садовий інвентар. 0800 500 460. Все буде Віасат. Так, сходи в аптеку і візьми мені Атоксіл. Саме Атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуть. Доведеться самому. Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає. У мене з'явилися пігментні плями. Гефтактив B3 протокол проти пігментних плям. Потужна сироватка та крем із SPF 50 з ніацинамідом і пілінговим комплексом. Зменшує пігментні плями до 65%. Протокол B3 із сироваткою та кремом від Віші. 100% опитаних задоволені результатами після використання. Це Оксана. Її день неможливий без догляду за шкірою. Очищення, надання тонусу, пружність і зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Zest Beauty в улюблених аптеках України. Знайди свій Beauty Zest. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Затестимо? А так для блокбастерів. А так для нових серіалів Amazon з українським дубляжем. А так для прем'єр. Світові та українські ексклюзиви, фільми і серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ. Яким би не був мій день? Природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. І я відчуваю, що далі можу рухатися далі. Моршинська – моя сила відновлення. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Від Фармак. Дивись ексклюзиви Київстар ТБ і на дивані, і на смартфоні. Слотокінг підготував щось цікавіше за твоє звичне. Великий сезон розпочався. Слотокінг. Це Прага. Тут живуть експерти, які пристрасно відточують майстерність у всьому, що роблять. Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті. Від тих, хто вміє, тим, хто цінує. Відкривай нові світи Слот Сіті. Слот Сіті завжди поруч. Пивовар!
Прем'єра. Гумор. Рушій прогресу. Гарна новость в хаті. Раз, два, три. Підлетіли близько дрони. Жартома про сучасне та майбутнє. Це ж прогрес технологій. Ми зможемо розмовляти з собакою. Батько наш Бандера, Україна мати. Сміємося, отже перемагаємо. Я зрозуміла, тобто ви хочете малюка? Ну да, я хочу малюка. Так, стоп, тільки не голову СБУ. Новий вечірній квартал у неділю о 19:00. Про що говоритиме вся країна цього тижня? Ви готові? Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна. Біфрен плюс. Стрес мінус. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані. Біфрен плюс, стрес мінус. Спокій за ясної голови. Медична драма. А що це за лікар? А це наш новий лікар. Ми ж завжди мріяли оперувати разом. Ті часи давно минули. У мене великий досвід у проведенні таких операцій. Значно більше, ніж у Красовського. Домігся свого. Мені потрібна інформація, що може зашкодити його репутації. Одразу побігли таткові дзвонити. Мені пора. Таксі жде. То цей мачо для Маргарити Сергіївни не просто пацієнт. Центральна лікарня. З понеділка по четвер о 20:15 на 1+1 Україна. Цинічна та циклічна вся світова історія. Тож правий був Тарас. Борітися, поборете. Повернеться мир, що там не було. Все одно добро переможе зло. Новий вечірній квартал у неділю о 19:00. Нудно. О, а це залишай. Дуже хочеться, щоб були вільні руки. Безлімітний інтернет. Підключай безлімітний 4G інтернет від Vodafone Turbo всього за 165 гривень. Разом ми зможемо. Vodafone. Марину дуже лякали думки про прокляття, тому, виконуючи завдання ловця, вона стрималась, коли замість овочевого рагу на вечерю Оксана... Я не можу цього терпіти, я просто йду. Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим порається новий лоск ароматерапія з легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обери лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці. Я їжу купив. А я їсти приготувала. Нічого, вдвох справимось. Втрьох. Ти, я і панжест. Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу 8 ферментів у двох капсулах. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Одна капсула знаходиться всередині іншої. Будеш десерт? Панжест – помічник для вашого травлення. Від Фармак. Їдеш на дачу? Віасету до дачу. Підключайтесь до Віасет Навесніт, отримайте 4 місяці популярного пакета сімейний усього за 330 гривень. Та вигравайте корисний садовий інвентар. 0800 500 460. Все буде Віасет. Через стрес болить живіт? Нож Пафорте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Нож Пафорте – рішуча відповідь на спазм. Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення. І я допомагаю їй бути такою. Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим. Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців. Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі – максидія проти головного болю. Усі мають улюблений одяг, що дарує впевненість. Антиперспірант Нівея Чорне та Біле з інноваційним п'ятифакторним захистом. Захищає тебе до 48 годин і твій одяг від плям. Нівея Чорне та Біле також у форматі стіка. Довготривалий захист без плям на одязі. Як новий за менші гроші? Купуй на OLX. Бо хтось придбав гітару,
і зіграв лише два акорди. Хтось замовив диван, але трішки не в розмір. А хтось купив племіннику іграшку і не помітив, як той виріс. Тож речі тільки з коробки, а вже продаються. Купуй їх на OLX. OLX знайде. Наша команда рухається вперед, передачі на опорники. Привіт, що робиш? Дивись футбол. Чіпсами. Хом'ячу на ніч. Чіпсами. Так, пішов похід з чіпсами. Граю в теніс з чіпсами. Саджаю картоплю з чіпсами. Засмагаю з чіпсами. Чіпстерс. Справжні чіпси для справжнього тіла. Чому не знімається каблучка? Целюліт? Невже мої джинси стали затісними? Це може бути ефект затримки води в організмі. Спробуйте Гідробаланс Слім. Завдяки природним компонентам Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі. Запитуйте в аптеках. Що? Знову не відіпралось? З таким мотлухом ніколи й не відперете. Для якісного прання – ProWash. Активні компоненти ProWash легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями, які не під силу звичайному засобу. ProWash. Витрачай менше, отримуй більше. Дарсіл – український препарат для захисту печінки на рослинній основі. Дарсіл містить селімарин, який допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці. Півоваров! А? Де весь, а? Прем'єра. Гумор. Рушій прогресу. Гарна новость в хаті. Раз, два, три. Підлетіли близько дрони. Жартома про сучасне та майбутнє. Це ж прогрес технологій. Ми зможемо розмовляти з собакою. Батько наш Бандера, Україна мати. Сміємося, отже перемагаємо. Я зрозуміла, тобто ви хочете малюка? Ну да, я хочу малюка. Так стоп, тільки не голову СБУ. Новий вечірній квартал у неділю о 19:00. Бувала команда. 300 кілометрів до білоруського кордону. Допоможеш мені з цим? Знову у справі. А ти не поламай тут нічого. З новими союзниками і старими ворогами. Там напис російською. Плануєте спалити там усе до цеглини? Якщо пощастить. Останні дві частини трилогії. План втечі 2 та план втечі 3. Праймові кінохіти. Завтра з 20:00 на 1+1 Україна. До лікаря візит, шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший, перший, куди за грошима. 1+1 Україна і Шонен представляють «Люди задля життя». Сьогодні час, який випробовує нас усіх, і почути у вас рак. Це як опинитись на краю прірви. Віталій Звірич, хірург-онкопроктолог, який разом зі сформованою ним же командою спеціалістів лікує колоректальний рак. Його інноваційні методи лапароскопічної хірургії дозволяють пацієнтам після видалення пухлини мати здорове та повноцінне життя. Адже особливо сьогодні життя кожного українця безцінне для нації. Інновації для здоров'я нації. Зест Магній В6 Ретард. Спокій раз, спокій два, спокій три. Будь the best. Знайди свій зест. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Прем'єра. Натягли мішок на голову, одягли кайданки. На 2+2. Йдемо, чуємо, стріляють. І замість того, щоб тікати, втікали. Та що ви плететесь? Давайте швидше, там вже почалось. На окупованій землі. З Україною в серці. Хто не втрачав свободу, той не відчує волі. Спротив на 2+2. Півоваров! А? Де весь, а? Прем'єра. Сміємося, отже перемагаємо. Це ж прогрес технологій. Ми зможемо розмовляти з собакою. Батько наш Бандера. Новий вечірній квартал у неділю о 19:00. Доктор Хаус. З понеділка по четвер о 22:20. Я хочу, щоб алергія не залишила мене без яскравих запахів, ніжних дотиків та моментів спокою і щастя з родиною. Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії. Захищає нас від алергії. Цитрин.
Пригадуєте відчуття чистоти після чищення у стоматолога? Ви можете відчути це вдома з Oral-B IO та її круглою насадкою з делікатними мікровібраціями. Oral-B IO видаляє до 100% більше нальоту, ніж звичайна зубна щітка. Навіщо погоджуватись на часткове чищення? Переходьте на Oral-B IO та отримуйте кешбек – наша найсучасніша технологія. Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою. Дивись ексклюзиви Київстар ТБ і на дивані, і на смартфоні. Коли приїжджаєш до найрідніших, фразу «один шматочок і все» можуть не зрозуміти. Фестал Нео 10 тисяч. Допомога при зайвих шматочках. У мене щетина росте щодня, поголився, відросла. Але є бритва Big Hybrid Flex, яка має змінні картриджі та лезо з титановим покриттям для ультрагладкого гоління. Ще й ціну в чеку, гарно голить. Big Hybrid Flex – гарне гоління, чудова ціна. Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Провенор Форте біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. Міла. Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Міла. Благодійна ініціатива Рінат Ахмедов дітям – це програма, завдяки якій всебічну допомогу отримали понад 5 мільйонів дітей, зокрема і тих, котрі постраждали від війни. Наразі проведено вже 149 успішних курсів з фізичної і психологічної реабілітації поранених дітей. 240 маленьких українців з вадами слуху забезпечені високочутливими слухавими апаратами. Майже 5 тисяч дітей оздоровилися та отримали психологічну допомогу. Дізнавайтесь про програми підтримки дітей за телефоном безкоштовної гарячої лінії. Тато прийшов. Важкий день. Ще й цей головний біль. Точно! Фармадол! Щоб головний біль не відволікав від сім'ї. Фармадол. Тепер і посилена форма. Фармадол Макс. Від Фармак. Ніч – найкращий час для боротьби з пігментними плямами. Зустрічайте новинку. Нічний крем Ріфтактив B3 Віши вперше поєднує інгредієнти, рекомендовані дерматологами, ніацинамід B3 та ретинол у кремі. Пігментні плями зменшуються, а тон шкіри стає більш рівномірним. Нічний крем Ріфтактив B3 від Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри. Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен. Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен. Сіф представляє Клінбуст. Новий спрей Сіф містить очищуючі компоненти натурального походження, що дбайливо видаляють найстійкіший бруд та нальот без розводів, подряпин чи різкого аромату. Сіф. Більше, ніж просто чисто. Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин, вагінальна капсула або 600 мг – один день для лікування молочниці. Ломексин – невелике зусилля, значний результат. Турбують проблеми з кишечником? З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено в своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте – впевненість всередині. Слотокінг підготував щось цікавіше за твоє звичне. Великий сезон розпочався. Слотокін. Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. З Ампліго. Картина городу без жуків. Ампліго. Історія така, що картопля без жука. Відкривай нові світи Слот-Сіті. Слот-Сіті завжди поруч. Пивоваров! А? Дивись, а? Прем'єра. Гумор. Рушій прогресу. Гарна новость в хаті. Раз, два, три. Підлетіли близько дрони.
Жартома про сучасне та майбутнє. Це ж прогрес технологій. Ми зможемо розмовляти з собакою. Батько наш Бандера, Україна мати. Сміємося, отже перемагаємо. Я зрозуміла, тобто ви хочете малюка? Ну да, я хочу малюка. Так, стоп, тільки не голову СБУ. Новий вечірній квартал у неділю о 19:00. Ранки з 1 плюс 1 стають ще цікавішими. Вигравайте корисні призи від смачного партнера. З понеділка по п'ятницю уважно дивіться ранкове шоу і стежте за підказками ведучих. Рахуйте вказані елементи і пишіть під відповідним дописом у соціальних мережах. Щоп'ятниці ми обиратимемо серед найуважніших переможців і оголошуватимемо їх на сайті 1 плюс 1. Сніданок з 1 плюс 1 у будні з 6:30 до 9:30 на 1 плюс 1 Україна. Королівський смак. Смакуй по-королівськи. Про що говоритиме вся країна цього тижня? Ви готові? Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з понеділка по четвер о 19:30 на 1 плюс 1 Україна. Медична драма. А що це за лікар? А це наш новий лікар. Ми ж завжди мріяли оперувати разом. Ті часи давно минули. У мене великий досвід у проведенні таких операцій. Значно більше, ніж у Красовського. Домігся свого. Мені потрібна інформація, що може зашкодити його репутації. Одразу побігли таткові дзвонити. Мені пора. Таксі жде. То цей мачо для Маргарити Сергіївни не просто пацієнт. Центральна лікарня. З понеділка по четвер о 20:15 на 1 плюс 1 Україна. У суботу на 1 плюс 1 Україна. Ти хочеш одружитися на моїй доньці? Я люблю Олю. Без зв'язків, без грошей. І що звідси? Прем'єра серіалу. Найкрасива пара. Може, час їм побратися? Весілля – це така штука, яка дуже подобається звичайному виборцю. Нерівність. Ти вийдеш заміж за сина прокурора. Це не обговорюється. Будуть якісь накази? Несправедливість. Неволя. За кермом у мене не було. Немає у вас алібі. Я можу керувати життям всіх в цьому місці. Не завадять йому йти за своїм щастям. Я просто так не здамся. Невістка. Прем'єра. У суботу о 19:00. Тільки волосся? Таке враження, що я тільки що і вобо була стригла. Мені підстригтись. Ну ти знаєш, не завадило. Зіночка, знаєте, мені здається, ви взагалі не вмієте стригти. Ти знаєш, що я цими ножницями собі на хату заробила. Новий вечірній квартал у неділю о 19:00. Казкова країна Морозива запалює нові зірки. Щасливі діти разом з улюбленим пломбіром. У-у-у, я так Хрещатик люблю. Морозиво Хрещатик. Відбірний пломбірний. На чоловічі розваги відвести його на футбол. Я б одягла м'який мох величного лісу. Зграю птахів, яка віднесла мене назад до міських вогнів. Або я вдягла б саме цей момент і зберегла б його на деякий час. Життя вдягни у те, що цінне. Answer.ua – Premium Fashion Brands. Зміна кольору нігтя, розшарування, лущення можуть бути ознаками грибка нігтів. Розчинник Зодерил допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – долікувати до кінця. Розчинник Зодерил – експертний підхід до лікування грибка. Здравствуйте. Добрий вечір. Добрий. Добрий вечір. Андрій. Мене звати... О, Боже мій. Життя без алергії – це лепсько. Але... Програш в реакції кепсько. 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 Алегра не така, як інші. Вона не впливає на швидкість реакції та не має седативних але. Алегра позбавляє симптомів алергії без але. Дивись ексклюзиви Київстар ТБ і на дивані, і на смартфоні. Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах, допомагає естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл.
Якщо грибок вам дошкуляє, естезифін допомагає. Казкова країна Морозива запалює нові зірки. Щасливі діти разом з улюбленим пломбіром. У-у-у, я так Хрещатик люблю. Морозиво Хрещатик. Відвірний пломбірний. Знов якесь подразнення у роті. Можливо, це запалення. Хлопці, як малюки, все тягнуть до рота. Добре, що від запалення у роті є стоматофіт – натуральний розчин. Екстракт семи лікарських трав, що має антибактеріальну, протизапальну та в'яжучу дію. Стоматофіт – експерт при запаленні рота для всієї родини. Для дітей – спрей стоматофіт Аміні. А відтепер новинка – спрей для дорослих стоматофіт Ейр. Там, де з'являється кетчуп Торчин, будь-яке місце стає місцем для пікніка. Бо наш пікнік усюди, де улюблені люди та улюблений кетчуп. Торчин. Пікнік там, де ти. Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів. Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау, і такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі. Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунку. Доступний і у таблетованій формі. Алмагель – номер один від печії. Є тихий голос усередині нас. А він каже, все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить. Їдеш на дачу? Віасату додачу. Підключайтесь до Віасат навесні, отримайте 4 місяці популярного пакета сімейний усього за 330 гривень. Та вигравайте корисний садовий інвентар 0800 500 460. Все буде Віасат. Я б одягла м'який мох величного лісу. Зграю птахів, яка віднесла мене назад до міських вогнів. Або я вдягла б саме цей момент і зберегла б його на деякий час. Життя вдягни у те, що цінне. Answer.ua Premium Fashion Brands. Я хочу, щоб алергія не залишила мене без яскравих запахів, ніжних дотиків та моментів спокою і щастя з родиною. Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії. Захищає нас від алергії. Цитрин. Пивоваров! А? Де Веся, а? Прем'єра. Гумор. Рушій прогресу. Гарна новость в хаті. Раз. Два, три. Підлетіли близько дрони. Жартома про сучасне та майбутнє. Це ж прогрес технологій. Ми зможемо розмовляти з собакою. Батько наш Бандера, Україна мати. Сміємося, отже перемагаємо. Я зрозуміла, тобто ви хочете малюка? Да, я хочу малюка. Так стоп, тільки не голову СБУ. Новий вечірній квартал у неділю о 19:00. Цієї суботи на ТЕТ. Не пропусти фінал. 8 тижнів поспіль талановиті українці закохували в життя і підкорювали серця. Дізнайся, чий талант принесе омріяну перемогу. Україна неймовірних людей. Цієї суботи о 22:00 на ТЕТ. Чому ти це зробила? Чому ти повірила йому? Бо це хаос. Ви нам потрібні. Не уявляю, про що ти, але пахне смаленим. Хоч подобатися всім, він і не збирався. Ця лікарня існує не заради твоїх примх. Прожити без нього з понеділка по четвер.
Це неможливо. Медично-іронічний серіал «Доктор Хаус». Казав, буде цікаво. Новий сезон з понеділка по четвер о 22.20 на 1+1 Україна. Що робити, коли болить печінка? Алохол. А для жовчного що? Алохол. Він і печінку, і жовчний захищає. Алохол. З турботою та повагою до печінки і жовчного. У суботу на 1+1 Україна. Ти хочеш одружитися на моїй доньці? Я люблю Олю. Без зв'язків, без грошей. І що звідси? Прем'єра серіалу. Найкрасива пара. Може, час їм побратися? Весілля – це така штука, яка дуже подобається звичайному виборцю. Нерівність. Ти вийдеш заміж за сина прокурора. Це не обговорюється. Будуть якісь накази? Несправедливість. Неволя. За кермом от мене не було. Немає у вас алібі. Я можу керувати життям всіх в цьому місці. Не завадять йому йти за своїм щастям. Я просто так не здамся. Невістка. Прем'єра. У суботу. О 19:00. Цинічна та циклічна вся світова історія. Тож правий був Тарас. Борітеся, поборете. Повернеться мир, щоб там не було. Все одно добро. Новий вечірній квартал у неділю о 19:00. Говорить вся країна з понеділка по четвер о 19:30. Через стрес болить живіт? Нож Пафорте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Нож Пафорте – рішуча відповідь на спазм. О, знову щось новеньке на Київстар ТБ. Подивимось? Я в ноутбуки, комфі номер вон, техніці та гаджета, наприклад. Це що? Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі! Так! І улюблений смак! Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники. Чому при нетриманні сечі ми користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Tena-Lady можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Tena-Lady захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю TeraFlex. Складові TeraFlex сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. TeraFlex – подвійна дія для твоїх суглобів та хребта. Від Bayer. Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Galax – легко. Із Galax – ось так. Звіт потрібен ще навчора. Біфрен Плюс. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані. Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс Стрес Мінус. Спокій за ясної голови. О, знижки до 70% в уклон при оплаті MasterCard. Ага. Вона маршрутка прямо під дом їде. Теж мені уклон. Коли воно вигідно, воно вигідно. Рухай свій світ зі знижкою. Як нове і за менші гроші? Купуй на OLX. Бо комусь купили планшет занадто складний. Хтось замовив собі куртку мрії, а вона завелика. Хтось чекав на принцесу, але дізнався, що... Хлопчик. Тож речі тільки з коробки, а вже продаються. Купуй їх на OLX. OLX. Знайде. Ніс зовсім не дихає. Спробуй інноваційне рішення без ліків. Це носова смужка «Ніздрівка», яка миттєво відкриває ніс за рахунок розширення носових ходів. «Ніздрівка» – для вільного дихання носом без ліків. Купуй в аптеці. Шанен. Інновації для здоров'я нації. Ми готуємо кошик, кошик знижок у Сільпо. Ковбаса лікарська або балик «Алан» зі знижкою 25%. Купуйте у Сільпо та на shop.sylpo.ua. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де. Завантажуйте у маркетах. Спина втомилась і болить? Твоя спина потребує аргет-пластер з лідокаїном. Лідокаїн безперервно вивільнюється з пластера, щоб полегшувати біль до 12 годин. Аргет – потужний пластер від болю у спині. Шанон. Інновації для здоров'я нації.
відкривай нові світи Slot City. Slot City завжди поруч. Слотокінг підготував щось цікавіше за твоє звичне. Великий сезон розпочався. Слотокін. Півоваров! А? Дивися, а? Прем'єра. Гумор. Рушій прогресу. Гарна новость в хаті. Раз, два, три. Підлетіли близько дрони. Жартома про сучасне та майбутнє. Це ж прогрес технологій. Ми зможемо розмовляти з собакою. Батько наш Бандера, Україна мати. Сміємося, отже перемагаємо. Я зрозуміла, тобто ви хочете малюка? Да, я хочу малюка. Так, стоп, тільки не голову СБУ. Новий вечірній квартал у неділю о 19:00. У будні у сніданку з 1+1. Просто найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. У рубриці «Головне на ранок» о 6:30, 7:30 та 8:30. Прямуйте з нами далі. Сніданок з 1+1 у будні з 6:30. Тільки на 1+1 Україна. Вау! Вау, кава! Вау, люди! Про що говоритиме вся країна цього тижня? Ви готові? Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна. Медична драма. А що це за лікар? А це наш новий лікар. Ми ж завжди мріяли оперувати разом. Ті часи давно минули. У мене великий досвід у проведенні таких операцій. Значно більше, ніж у Красовського. Домігся свого. Мені потрібна інформація, що може зашкодити його репутації. Одразу побігли таткові дзвонити. Мені пора, таксі жде. То цей мачо для Маргарити Сергіївни не просто пацієнт. Центральна лікарня з понеділка по четвер о 20:15 на 1+1 Україна. Це спадок! Тут законсервована душа всього твого роду. Рецепт оцих огірочків твій прадід забрав з собою в могилу. А дід не полінувався і викопав його. Новий вечірній квартал. У неділю о 19:00. Коли твоє волосся втрачає свій блиск, нова лінійка Сіос Інтенс Плекс, інноваційна технологія Плекс, відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Нова лінійка Сіос Інтенс Плекс. Ну що, друзі, пропоную почати з вас. Як ми...